Всем привет, ребята. Качаю игру. Иногда, коли я буду... Там можна мікрофон. Иногда, коли я буду говорити і включати мікрофон, то це я не вам говорю. Коли я включаю мікрофон в той ігрі. Ну, если знаете, покажите. О, це появка персонажа моєго. Конечно же. А скільки років? Тайні. Мені 7. Я все знаю. Та я знаю, я в цю ігру грав. Я не видела его кроме Азии, Чипи. Да, я все задания сделала, мне их мало было. Я пошла на камеру, свет выключить. Я пошла на... Потому что сразу
то, что это пил из-за того, то, что была убийца. Ну, будем ждать, пока будет. Ну, мило, что я была убийца. Она постоянно. Сила, зачем? А, да я так і знав. Я ж казав. Всім вам. Задання з пічкою хтось зробив? Я не розумію, хтось робить це задання. І мене просять чогось постійно його зробити. Так, Бесті. Тільки попробуй. Чіпі. Лучше я... Чіпі, ти тільки що за мною ганялась. А, у нас два предателя, значит. Стой. Стой, кому сказал. Да стой же ты. Ё-моё, Чипи. Играю. Удачи. Сейчас, если кого-то убьют, я хотя бы поразговаривать. Поки що нікого не вбивають. Я думаю, що це... Поки що я думаю, що це... Оця миша, блін. Криса якась. Даже можна сказати. Це на камерах хтось дивиться, все мило я. Якщо хтось дивиться взагалі. Да йо-моє. В мене ігра баганулась. Ну ладно, ну потом попозже. Значит, До... я нашла Ой.
эту ворону. Все, 3, 2. Хто предатель? Нет. Нет. Она в люк залезла, мила. Голосуйте за нее. Это, да я просто делаю задание, это банда. Банда. Бабука или банда. Что за мила? Точно банда. Голосуйте быстрее. Блін, міни.
называется. Папа. Да. А куда еще? Ага, це я. Планшет, я вже Матвій Ха-ха-ха-ха. прямо ще виключаю. Я мне ставить. Ну, всім пока.